Слава Ісусу Христу, Дорогі христі, брати і сестри, ось минає уже 122-й тиждень Великої війни, повномасштабного вторгнення війни, яка кожного дня забирає десятки людських життів в Україні. Вкотре цей тиждень відзначився військовими злочинами Росії проти мирного населення України. Цього тижня, кілька днів поспіль відбувалися масовані ракетні удари росіян по мирних містах і селах України. Страждали Київ, Харків, Одеса, Запоріжжя. Найбільше цього тижня постраждало одне з найбільших міст України місто Мільйонник, місто Кривий Ріг. Після чергового масованого ракетного удару загинуло 9 осіб, 29 поранено, серед них малі діти. В цих днях у місті Кривому Розі було оголошено День жалоби. Триває так звана дронова війна, зокрема, на Сумщині навмисно росіяни при помочі сучасних дронів. Завдавали удару по евакуаційних транспортах, якими волонтерами намагалися рятувати місцеве населення з прикордоння. Кров, сльози, страждання з української землі доходять до небес. Якраз в цих днях ми святкували свято Вознесіння Господнє, Христос, який возноситься, із землі на небеса. Разом із собою несе біль, плач України до престолу Небесного Отця. Саме вірою в нашого Спасителя ми кріпимося, вона є джерелом нашої надії, і ми вкотре хочемо сказати собі і світові: Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. Відразу дві пари під час психологічної реабілітації та духовного відновлення виявили бажання прийняти таїнство подружжя. Це відбулось під час третього етапу реабілітації військовослужбовців та їхніх родин, які були звільнені з полону чи отримали важкі поранення. Подія відбувалась в Марійському духовному центрі Зарваниця. Андрій та Ірина приїхали на реабілітацію з Хмельницького. Дмитро та Ганна з Миколаєва. Військовослужбовці мали поранення. Таїнство подружжя у присутності всіх інших учасників реабілітації уділив отець Василькінах. Спільнота собору Святої Софії з Риму надіслала черговий гуманітарний вантаж в Україну цього разу. Гуманітарний конвой також містив дві карети швидкої допомоги, які необхідні на лініях оборони, щоб рятувати життя наших захисниць і захисників. Постійні відправки великих 20-тонних гуманітарних конвоїв до різних міст України і роздача допомоги вимушеним переселенцям. Основна місія волонтерського центру релігійного товариства Святої Софії. Адже з початку війни до України відправили 140 великих вантажівок з різними речами, найпершої потреби, медикаментами, їжею одягом у міста, що найбільше страждають від війни. У неділю сліпородженого прощу до Патріаршого собору здійснило згромадження виплоченого слова з усієї України. Блаженніший Святослав привітав отців і сестер, Ченців і Черниць, згромадження воплоченого слова, яке святкують 40 років заснування. Оці оплоченого слова в Україні відзначають 30 років діяльності сестри, 25 років особливої місії на українських землях. Блаженніший Святослав особисто подякував отцям і сестрам, які звершують своє служіння там в Україні, де є найтяжче. Він привітав священиків з окупованого Скадовська, які були присутні на літургії, та подякував сестрам у Краматорській Одесі. Військовослужбовець Христина Панасюк виступила із благодійним концертом в Римі. Подія відбулася в актовій залі про катедрального собору Святої Софії. Молода артистка, що захищає нашу незалежність на Херсонщині, привезла до Рима патріотичні ліричні автентичні пісні. Під час концерту глядачі могли скласти свої пожертви у спеціальні скриньки, долучаючись до збору коштів для підтримки українських військових. Всеукраїнська рада церкові релігійних організацій в Києві зустрілася з послами Великої Сімки. Главою повноваження представники конфесії розповіли послам Великої сімки про злочини Росії в релігійній сфері України, зокрема про релігійні переслідування на тимчасово. Окупованих територіях України, руйнування і пошкодження церковних будівель. Українську греко-католицьку церкву представляв отець і голова глава Блаженніший Святослав. Він подякував послам Канади, Франції, Німеччини, Італії, Японії, Великобританії, Сполучених Штатів Америки та Європейського Союзу за солідарність і підтримку українського народу під час війни. Основну частину виступу Блаженніший Святослав присвятив темі релігійної свободи в Україні. Російські війська завдали ракетного удару по кривому рогу. Загинули 9 людей ще 29 постраждали. Серед них п'ятеро дітей. В цих днях теж відбувається одна важлива міжнародна глобальна подія, так званий Саміт миру, який зібрав у Швейцарії багатьох представників і очільників держав різних країн світу. Сьогодні світова спільнота шукає способи, як зупинити війну не тільки в Україні, але війну. У мовинах, обставинах сучасного життя цілого світу. Наша церква особливо супроводжувала парламентарів, президентів, представників різних країн під час цього пошуку молитвою. Ми так молимося в цих днях за те, щоб Дух Святий з шестя, якого очікуємо, просвітив. Могутніх світу цього, щоб силою Божої мудрості можна було подолати хитрощі агресорів, хитрощі диявола в наших історичних обставинах. Цікаво, що напередодні як зустрічі лідерів Великої Сімки, так і цього саміту миру. Відбулася зустріч Всеукраїнської ради Церков і релігійних організацій із послами країн Великої Сімки. Тут у нас у Києві. Цікаво, що в центрі уваги е дипломатів цих країн стояло питання релігійної свободи, тому що саме релігійна свобода є маркером всіх інших демократичних свобод. Прав принципів громадян України. Бо саме за демократію, за свободу сьогодні змагається у своїй борні народ України. Під час нашої дискусії, зокрема, було сконцентровано увагу на двох питаннях, які, на думку міжнародних спостерігачів, можуть бути викликами для релігійної свободи в Україні. Перше. Це і намагання Москви використовувати релігійний фактор для того, щоб маніпулювати релігійними почуттями віруючих. І очевидно, що наша держава має право і обов'язок захищати релігійне середовище України від маніпуляцій, від інструменталізації питанням релігії з боку агресора. Теж, було підняте питання щодо е, е, військового капеланства, підтримки українськими церквами наших воїнів. Зокрема, наші е, співрозмовники запитували нас, як зберігається право на релігійну свободу в умовах війни цивільними особами. Відомо, що сьогодні священнослужителі усіх конфесій не мають законного права. На бронювання під час мобілізації. І таким чином ставилося питання, як можна з одного боку забезпечити потреби військового капеланства, але з іншого боку не згортати духовної опіки церков і релігійних організацій над цивільним населенням України. Ми поділилися нашими міркуваннями, в який спосіб. Глави церков і релігійних організацій ведуть діалог з українською владою для того, щоб можна було досягнути певного порозуміння і у цій царині. Але, очевидно, всі ми стверджували, що для всіх церков, всіх віруючих людей різних конфесій і релігій незалежна Україна є синонімом релігійної свободи. Бо там, де приходить Росія, зокрема. Як окупаційна влада, там зникає всяка свобода, в тому числі і релігійна. Ми хочемо подякувати усім тим, які сьогодні піклуються Україною. Ми хочемо подякувати міжнародному співтовариству, яке сьогодні справді шукає оцього плану перемоги України. Вже зустріч очільників Великої Сімки, так і назвали в українському суспільстві. Ми сьогодні просимо Господа Бога для того, щоб поблагословив нашу землю миром. Наша церква переживає декаду місійності, десять днів, які сьогодні ми живемо між Вознесінням Господнім і зісланням Святого Духа є днем особливої молитви за місійне діло церкви. Тобто церква хоче. Піклуватися про тих, які ще не зустріли Ісуса Христа, які ще не є християнами, які ще не охрещені, і до них скеровує свою увагу, свою любов, свою молитву. Я закликаю усіх вірних нашої церкви плекати цього місійного духа, кожного дня молитися за місійне діло нашої церкви. Бо як говорив святий папа Іван Павло II, та церква, яка не є місійною, не є церквою. А сьогодні під час війни є велика потреба нашому народові за Божим Словом, за Божим духом. Сьогодні є момент великого навернення українського народу, момент болю, де людина шукає надії, а наша надія в Бозі. Боже, благослови Україну! Благослови наших дівчат і хлопців на фронті, благослови усіх людей цілого світу, які шукають миру. Дай Твого Духа мудрості очільникам держав, які сьогодні покликані цей мир захищати, його забезпечувати, його плекати. Боже, благослови Твоїм небесним миром нашу багатостраждальну українську землю і наш народ, благословені Господні на вас! Його благодаттю і людинолюбієм завжди, нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу.